Надійні та зручні. Нині з нових поштових скриньок квитанції не вкрадуть, радіє пані Вікторія. В наше время, когда эти квитанции, мы ждем, и до 20-го мы должны оплатить все счета, поэтому это очень важно, чтобы они нигде не потерялись. Я очень благодарна всем. Мы даже не ожидали, что такие ящики могут быть. Очень красивые, удобные, надежные. Скриньки надійно закріпили, номери квартир наклеїли. Замки перевірили, каже пан Анатолій. Від призів у захваті. Удобно. Красота. Будемо сподіватися, що це серйозно надовго. Так що спасибо нашим спонсорам, таку красоту нам подарили. Всі дуже довольні. Ключі у кожного різні, так що в чужий ящик ніхто залізти не може. Це дуже добре. Перемогли, бо дружні, активні та завжди готові покращувати власне житло, розповідає голова ОСББ Алла Овсієнко. Додає, у конкурсі «Комфортний дім» від зеленого центру «Метінвест» брали участь вперше. Спасибо зеленому центру. Вы поставили ящики. Естественно, что все довольны, все рады, потому что это, да, сохранена почта. На будущее, конечно, будем участвовать в других каких-то проектах. Мы бы, конечно, поучаствовали. Вот был еще конкурс «Входная группа». Вы же видите, тоже ступеньки, плюс первый этаж можно было бы сделать ремонт. На участь у конкурсі «Комфортний дім» надійшла 131 заявка. Представники 80 будинків у якості призів забажали отримати поштові скриньки, розповідає менеджер проєктів зеленого центру «Метінвест». Почтові ящики у нас користуються спросом. Помимо ящиків були призи приобретення будівельних матеріалів і також приобретення енергозберігаючого комплекту освітлення. Головне, щоб жителі хотіли улучшити проживання в своїх домах, створити більш комфортні умови. Долучитися до конкурсів зеленого центру «Метінвест» можуть мешканці будь-якого будинку. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».